Вітаю. В прямому ефірі на телеканалі «Погляд» актуальне інтерв'ю. Мене звати Альона Матвієва. Сьогодні будемо говорити про те, що від початку року Київщину лихоманить від так званих планових відключень електроенергії. Люди залишаються по півдня без світла, відтак і без опалення. Наразі анонсується, що скоро електроенергія буде здорожчувати. За що ми платимо? І як з цим боротися? Сьогодні будемо говорити. У нас в гостях Агія Загребельська, співзасновниця Ліга антитрасту, державна уповноважена антимонопольного комітету України у 2015-2019 роках Агія Загребельська. Вітаю вас, Агія. Доброго дня, Льон. Тобто світла не буде, а ціна буде зростати, правильно розумію? Що це за криза така в Україні? Я все ж таки, звичайно, сподіваюся, що світло буде, ми всі на це сподіваємося, але, на жаль, дійсно в цьому році у нас кожен рік останнім часом це рік рекордів. І ось цей рік, це якраз ми маємо рекорди за всю історію України щодо дефіциту вугілля на теплових електростанціях, на тих, які виробляють саме електрику з вугілля. І ось за всю історію незалежності України подібного дефіциту вугілля ще не було. І, відповідно, це в подальшому якраз створює цю загрозу віялових відключень, про які всі говорять. В подальшому це тягне за собою необхідність імпортувати електроенергію, в тому числі з держави-агресорки з Росії, в тому числі з Білорусі, яка також пов'язана, по суті, з державою-агресоркою. І от всі ці наслідки у вигляді страхів, що ми можемо залишитися без опалення і так далі. Чому так відбувається? Дійсно, вартість електроенергії буде зростати, про це багато говориться, і я думаю, що ми від цього нікуди не дінемося. Найближчим часом планує держава підвищити вартість послуг щодо передачі електроенергії тарифу «Укренерго» так званого. Крім цього, до 31 березня діє спеціальна ціна за електрику для населення, і з 31 березня державі потрібно буде визначатися, чи залишиться ціна такою самою, гривня 68, це вже дорожче, ніж у нас було в минулому році, тому що був пільговий тариф 90 копійок, його скасували. Чи все ж таки буде збільшення вартості? На сьогодні комунікуються кілька рішень. В тому числі одне з рішень передбачає, що для всіх вартість може складати від 2 до 3 гривень, приблизно в цьому розрізі. Крім цього, було запроваджено вже так званий РАП-тариф, тобто це тариф для стимулювання інновацій, для стимулювання оновлення енергетичних мереж, які платяться обленерго. І, на жаль, ми бачимо, що РАП-тариф запроваджений, але поки що, як ви сказали на початку, абсолютно вірно, частина Київської області вимушена годинами сидіти без світла, і це абсолютно ненормально. А ми заговорили про здорожчання, і влада постійно говорить про те, що її це дуже турбує. З екранів телеканалів це звучить постійно. Але жодної програми не було надано. Чому так? Владу це дійсно турбує. Я тут з владою погоджуюсь, тому що по ним видно, що їх це турбує. Ті масові протести, які відбуваються, ви ж розумієте, ті рейтинги, які ми бачимо, президентські, політичної сили президента, це ж все, по суті, відображення, в тому числі, зростання тарифів, тому що люди у нас не в змозі платити такі тарифи, як в Європі, хоча у нас часто політики порівнюють, а подивіться в Європі, скільки це коштує, окей, але в Європі люди заробляють зовсім інші гроші. Чому ніяких програм насправді не запроваджується. Ми бачимо дійсно, що в цьому році ті кошти, які були виділені з субсидії, вони менше, ніж були виділені в минулому році з державного бюджету. Хоча насправді в цьому році знадобиться значно більше коштів, тому що зростає вартість комунальних послуг тієї самої електрики, того самого газу і так далі. А з приводу чого, чому влада кардинально нічого не робить в цьому напрямку? Якщо подивитися на ринок електрики, то тут ми бачимо поєднання інтересів двох олігархів. З одного боку, це Рінат Ахметов, це група компанії ДТЕК, яка має всі ознаки монопольного становища в частині виробництва електроенергії, в частині видобування вугілля, в частині передачі електрики по проводам, тобто на всьому енергетичному ланцюжку. З іншого боку, ми бачимо іншого олігарха Ігоря Коломойського, інтереси якого зосереджені. З одного боку, він є одним з найбільших споживачів електрики, тому що його заводи споживають дуже багато електрики. З іншого боку, ми знаємо з журналістських розслідувань, що він не формує
формально контролює дві державні компанії: Центренерго і друга частково Енергоатом, тому що він має можливість купувати у цих державних компаніях електрику за заниженою вартістю. І мені здається, що якраз поєднання інтересів цих двох олігархів воно заважає державі з цим працювати, тому що ви ж бачили, мабуть, нещодавно були буквально заяви окремих депутатів зі «Слуги народу», які говорили про те, що вихід депутатів групи Коломойського з фракції «Слуга народу» не спричинить до якихось негативних наслідків. Як взагалі депутати олігарха можуть бути в якійсь групі? От мені здається, якраз олігархічний вплив заважає державі все ж таки продемонструвати свою силу на цьому ринку на енергетичному і навести нарешті лад. Якщо я вас правильно зрозуміла, то ви зараз сказали, що вартість електроенергії для споживача буде залежати від того, хто з олігархів переможе? Вартість електроенергії для споживача буде залежати від того, хто переможе – держава чи все ж таки олігархи. Тому що хто з олігархів переможе, мені здається, що наша вартість електрики від цього не зміниться. Від того, що один олігарх зміниться на іншого олігарха, бо у одного буде більше впливу, у іншого менше. А от від того, хто буде контролювати цей ринок, олігархи чи все ж таки держава поверне собі контроль на цьому ринку. Вартість електроенергії для нас залежить, тому що, по-перше, залежить вартість, по-друге, якість. Тому що ми можемо платити і значні кошти за цю електрику, але чи будемо ми її в результаті отримувати? Тобто, якщо ми платимо якісь кошти за електроенергію, ми маємо отримувати її безперебійно, ми маємо бачити прозорість формування ціни на цю електроенергію, і у нас не має виникати взагалі проблем з тим, що потрібно якусь електрику імпортувати з Росії або з Білорусі, або загрози віялових відключень. Але наразі держава не поспішає щось робити, наскільки я вас розумію, правильно? Який вихід є, яка програма врятувала все ж таки споживача від зростання значного вартості на електроенергію? В першу чергу, звичайно, це антимонопольний комітет, тому що коли ми говоримо слово монополія, коли ми говоримо слово олігарх, це, звичайно, перш за все конкурентне відомство, антимонопольний комітет, який має навести лад на цьому ринку. І при цьому ми бачимо з боку антимонопольного комітету, для прикладу, яку роботу. В кінці минулого року антимонопольний комітет закрив справу по «Роттердаму плюс». А це формула, за допомогою якої, в тому числі, ДТЕК, перш за все ДТЕК Ріната Ахметова, міг заробити додаткові гроші на електрики. Також ми бачимо, що в минулому році антимонопольний комітет нібито штрафував одну з компаній ДТЕК «Західенерго» за зловживання на Бурштинському енергоострові, за те, що вони продавали там електрику дорожче, ніж вона коштувала б, якщо була б конкуренція. І при цьому антимонопольний комітет наклав штраф у розмірі 0,8% річного доходу компанії. Тобто це взагалі ні про що. Тобто, про що це свідчить? Що антимонопольний комітет ефективно не працює. І якщо антимонопольний комітет почне реагувати на всі ці події, то, відповідно, ми можемо побачити зовсім іншу картину. Ось, для прикладу, зараз, коли у нас є загроза віялових відключень, що мав би робити антимонопольний комітет? Він може розпочати розслідування щодо створення штучного дефіциту. І, звичайно, це розслідування буде загрожувати цій компанії санкціями, і компанія буде розуміти, що держава проявляється на ринку, і держава якимось чином все ж таки це контролює, і що в результаті це може завершитися і великими штрафами, і примусовим поділом. Крім цього, є регулятори НКРЕКП, які мають національну комісію, яка відповідає саме за комунальні послуги і за електрику в тому числі, які можуть проводити перевірки цих компаній, які виробляють електроенергію, які передають електроенергію. І на сьогодні НКРЕКП, наскільки мені відомо, вони виїхали на ці перевірки і мають найближчим часом дати результати. І ось ми подивимося, які це будуть результати. Чи це будуть результати якісь штрафи і санкції, чи все ж таки результати будуть знов ми там рекомендували або запропонували щось зробити. Звичайно, це не про що. Скажіть, будь ласка, от наразі майже всі енергоблоки атомної генерації стали на планові ремонти. Як так сталося? Чому одразу майже всі? Один з блоків, до речі, вийшов вже з планового ремонту. Один з блоків атомної енергоатому саме. І вже починає запускатися повноцінно в роботу. Чому вони вийшли майже всі? Насправді, відповідь на це питання лежить ще в 2020 році, коли після коронакризи в Україні упав, за наслідком коронакризи, в Україні впало споживання суттєво електрики із-за того, що зупинився певний бізнес і так далі, то в теплова генерація, в тому числі, і як і інші види генерації, тобто інші виробники
виробники електроенергії, вони не могли продавати достатню кількість електрики, ту, яку виробляють в нашу енергетичну систему, тому що не було на неї такого значного попиту. І Міністерство енергетики почало зменшувати той обсяг електрики, який той чи інший виробник може подати в енергосистему. І ось під обмеження чомусь випадково більш за все потрапив якраз Енергоатом, який певний період часу не міг виробляти ту кількість електроенергії, яка була запланована. Відповідно, в цих енергоблоках залишилися залишки невідпрацьованого ядерного палива, з яким не можна цей атомний блок ремонтувати. І атомна генерація була вимушена пропрацювати більше місяців, ніж було заплановано. І в результаті ремонти атомних енергоблоків вони припали на зимовий період, а не на період зменшеного споживання, як коли це мало бути. Так, да, взимку навпаки більше споживається електроенергії. Да. Тобто, правильно вас розумію, влітку було менше споживання електроенергії, але влітку ми ще, України-агресорки, не купували електроенергію, так? А взимку, коли вони стали на плановий ремонт, ми почали імпортувати. Тобто все стало так погано в галузі електроенергії? Насправді, ту кількість електроенергії, яку здатна виробляти Україна, її достатньо не тільки для того, щоб покрити всі наші потреби, а й для того, щоб експортувати. І ми знаємо, в минулому році ми експортували електроенергію в Білорусь. З Бурштинського енергоострову у нас експортується електроенергія в країни Європейського Союзу навіть. Але внаслідок низки неправильних рішень держави і внаслідок поведінки певної монополістів і олігархів на цьому ринку, ми сьогодні стали в ситуацію, опинилися в ситуації, коли країна, яка експортувала електроенергію, не може її виробити в достатній кількісті, навіть щоб покрити свої потреби, і ми вимушені йти і імпортувати електрику з держави-агресорки. На це вплинуло, звичайно, те, про що ми з вами говорили, те, що стосується Міністерства енергетики, що вони неправильно сформували цей прогнозований баланс електрики, внаслідок чого Енергоатом став на ремонт не в періоди зменшеного споживання, а в періоди, навпаки, пікового споживання. Що до цього також призвело? Крім цього, до цього призвело нестача вугілля, дефіцит вугілля на теплових електростанціях. Ми знаємо, що Центренерго заявляла державна компанія про те, що у них на складах дефіцит вугілля, і вони звинувачували в тому, що їм вугілля якраз не поставляє саме ця група ДТЕК Ріната Ахметова, хоча ДТЕК це не визнає, що вони нібито не поставляють. Крім цього, ми знаємо, що дефіцит вугілля і на теплоелектростанціях, які належать компанії ДТЕК, хоча вугілля насправді є, і за нашими даними ми скільки вугілля було видобуто і скільки фактично поставлено, то у нас різниця виходить десь близько 50%. Тобто, як мінімум, ще є вугілля, яке може бути довезено і бути на теплоелектростанціях. Крім цього, багато енергоблоків були виведені з роботи в позаплановий аварійний ремонт. Тобто, якщо Енергоатом вийшов в плановий аварійний ремонт, але зі зміщеною ремонтною програмою, то окремі енергоблоки ТЕС, вони виходять в позаплановий ремонт. Тому що коли Укренерго, як диспетчер, каже про те, що їм потрібно включити той чи інший енергоблок в роботу, вони отримують інформацію з боку ТЕС, що, на жаль, у нас якесь замикання сталося, у нас якийсь свіч там в енергоблоці або ще щось, що заважає нам зараз працювати. І ось на етапі в 10-х числах лютого, 11, по-моєму, лютого це було, з 12 енергоблоків, які не працювали, а 11 енергоблоків – це були саме ті, які належать до групи ДТЕК олігарха Ріната Ахметова. І багато експертів, і я в тому числі відношусь до їх числа, я вважаю, що тут є всі ознаки того, що група ДТЕК зловживає своїм монопольним становищем. Тобто ми зараз можемо сказати, що вже через місяць не буде енергокризи і електроенергії все ж таки буде вистачати? Я думаю, що навіть раніше. Я думаю, що не через місяць. Я думаю, що цей тиждень-два – це останні такі два тижні, коли у нас може бути дуже холодні температури і коли буде підвищене споживання. Тому що треба розуміти, що дефіцит склався в тому числі із-за того, що зимовий період, холодні температури, ми більше користуємося електрикою. І якщо подивитися, для прикладу, для опалювання приміщення, ми ж можемо використовувати газ і електрику. Але що зробила держава, знову ж таки, не послухала
послідовні кроки держави. Якщо ціна на газ стала ринковою, і ми бачимо, що він коштував навіть і 10 гривень, що держава була вимушена обмежувати 6,99 вартість, то ціна для електрики у нас залишилась для населення пільговою, тобто гривня 68, яка встановлюється державою. І в підсумку люди, ті, які опалювали раніше газом, вони просто перейшли на електричне опалювання, тому що це дешевше, і відповідно це також вплинуло на підвищення попиту. Тобто ми можемо теж говорити, що планових відключень буде менше. Я думаю, що їх майже не буде. Я сподіваюся на це, що як тільки у нас закінчаться морози, то кількість планових відключень суттєво зменшиться. Відповідаючи на попереднє моє запитання, ви сказали, що держава неправильно спланувала, вивівши взимку на ремонт. Про зелену енергетику. Там теж було неправильно сплановано. Чому зараз є заборгованість перед тими, хто продає по зеленому тарифу, да, енергетику? Давайте трошки розкажемо, що це таке зелена енергетика, і потім в чому ж проблема? З одного боку, зелена енергетика – це дуже правильна річ, яку зробила держава. Тобто ми йдемо в ногу, в тренді зі всім світом і розвиваємо максимально відновлювані джерела енергії, тому що це добре і для екології, і для нашої енергетичної незалежності. По суті, це можливість виробляти електрику за допомогою вітру або сонця, через вітер або сонце. Це два такі найпоширені. І продавати державі. І продавати електрику, відповідно, так, державі. І насправді дуже багато країн в світі, вони йшли по шляху розвитку цієї зеленої енергетики, тому що зі всіх взагалі боків це правильно. Але правильні речі треба теж робити з розумом, планувати все це і все ж таки не піддаватися під якісь корупційні забаганки впливових людей, там тих самих олігархів або це інших впливових бізнесменів. Це ми зараз когось звинувачуємо у чомусь? Насправді, те, що сталося з зеленою енергетикою, це може бути або повний непрофесіоналізм держави, або лобіювання інтересів окремих гравців на ринку. Я завжди прихильник того, що поєднувати ці два фактори, мені здається, то десь свій вплив вчинила якісь корупційні мотиви, які могли також рухати певних чиновників для того, щоб організувати зелену енергетику в тому форматі підтримку зеленої енергетики, в якої вона зроблена в Україні. І непрофесіоналізм також. Що відбулося? Держава взяла на себе зобов'язання викуповувати всю зелену енергетику у компанії, які побудують ці станції в повному обсязі, незалежно від того, чи є у нас профіцит електрики на ринку, чи немає профіциту, ми маємо викупити все. І викупити по дуже високому тарифу, як казав наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль, по найвищому тарифу в Європі, тобто орієнтуючись на його слова. Фактично, електрика, звичайно, її по такому тарифу ніхто не купить. Бізнес не прийде купувати цю найдорожчу електрику. Ми з вами також не будемо її купувати, тому що це в десятки разів більше, ніж ми платимо сьогодні за електроенергію. І, відповідно, держава її вимушена купувати за власні гроші. А які у держави є гроші? Бюджетні, але не суті передбачили, наскільки я знаю. Але витрат для того, щоб покрити оцю різницю, не було передбачено. На сьогодні у нас вже борги сягають близько 25 мільярдів гривень перед виробниками зеленої генерації. І ми шукаємо активно джерела, як їх погашати. Або їх погашати, сьогодні комунікується рішення, давайте візьмемо в борг, цими грошима погасимо борг перед зеленою. Або давайте підвищимо тариф на передачу електроенергії, які стягує Укренерго, які іде на Укренерго, і за рахунок цього будемо погашати борги по зеленій. Якщо говорити про давайте візьмемо в борг, це, по-перше, збільшує державний борг України. Це означає, що наші з вами діти будуть погашати ще більше грошей в майбутньому. І грошей, і відсотків, відповідно, за користування ними. Або другий варіант, якщо держава прийме рішення, що потрібно збільшити тариф на передачу електрики, то це відобразиться на інфляції, тому що вартість електрики є у вартості будь-якого товару, який ми купуємо. Тобто, не дивлячись на те, що населення сплачує за електрику пільгову ціну, але бізнес сплачує по повній. І бізнес вкладає всі ті гроші, які він заплатив за електроенергію, він вкладає потім в ціну будь-якого товару. І якщо борги зелених будуть погашатися відповідно з тарифу на передачу, то вартість всіх товарів пропорційно для нас зросте і одночасно зросте рівень інфляції в Україні, що також негативний результат.
назад. І яке рішення тут може бути правильним? От якраз по зеленій генерації ми увійшли в ту ситуацію, коли будь-яке рішення, яке ми не розглядаємо, воно, по суті, вже неправильно. Тому що з самого початку, коли це планувалося, не розрахувала держава свої сили, не обмежила кількість генерацій, яка має бути побудована, не передбачила... Ну, багато не, але все ж таки ваша думка, що врятує цей зелений тариф, зелену енергетику? Що треба зробити? Знову ж таки, тут немає хорошого рішення. Тут в будь-якому випадку рішення або погане, або дуже погане. Що не треба робити? Точно не треба брати в борг. Точно не треба це перекладати на кінцевого споживача. Як варіант, сьогодні комунікується можливість запровадження податку на СО2 і з цього податку на СО2 фінансувати якраз зелену генерацію. Це, по суті, є тим рішенням, яке застосовували окремі європейські країни, яке працююче, але тут треба розуміти, що ми зможемо цим рішенням скористатися тільки в 2022 році вже в наступному, тому що податки, знову ж таки, на минуле ми запровадити не можемо. Також тут може включитися в це питання антимонопольний комітет, тому що та підтримка державна зеленої генерації, яка надається, вона містить всі ознаки державної допомоги. На державну допомогу має отримуватися дозвіл в антимонопольному комітеті погодження. Погодження на цю модель функціонування ринку в антимонопольному комітеті не було отримано. Отже, антимонопольний комітет, зараз подивившись на зелену електрику як на державну допомогу, може виписати певні зобов'язання по відношенню до держави, як вона має змінити на сьогоднішній день свої стосунки з виробниками зеленої електроенергії для того, щоб подібні борги, вони не накопичувались хоча б в майбутньому. Ми сьогодні говоримо з вами про електроенергію, енергетику, але мені хотілося б ще торкнутися питання заяви пана Вітренка про газ, що треба сплачувати втричі дорожче. Як ви до цього ставитесь? Насправді, мені здається, трішки цю заяву змін не зовсім коректно відкомунікували. Чому? Тому що дійсно, у нас є український газ, українського видобутку, який коштує до 3 гривень. Про що казав пан Вітренко, це чиста правда. Точно, звичайно, ціну собівартості українського газу ми не знаємо, але приблизно десь в цих межах. Але при цьому цього газу не вистачає для того, щоб покрити всі наші потреби в споживанні. Тобто, якщо по електриці у нас є профіцит, гіпотетично, тобто ми здатні виробляти більше, ніж нам потрібно, то по газу у нас дефіцит, тобто ми не виробляємо, ми виробляємо близько, добуваємо, точніше, близько половини того газу, який потрібен, щоб покрити всі наші потреби. Відповідно, половину ми в будь-якому випадку будемо імпортувати. Хочемо ми цього чи не хочемо. І навіть якщо споживати цей газ, який ми будемо імпортувати, буде не населення, а бізнес, знову ж таки, це все одно відобразиться на всіх інших товарах, роботах і послугах, у виробництві яких використовується цей газ. Тому 3 гривні – це виключно ціна національного ресурсу. І іноземний ресурс, який ми завозимо, він коштує набагато дорожче. Тобто, знову ж таки, треба собівартість вираховувати не тільки з точки зору виробництва українського газу, а й з точки зору того, за скільки ми імпортуємо, тому що все одно в подальшому це буде загальний котел. Якщо говорити про те, щоб той газ, який видобуваємо ви в Україні, давати, щоб споживало його тільки населення, за цією пільговою ціною, для прикладу, 3 гривні – в його видобутку, то тут абсолютно правильно зазначив пан Вітренко, що тоді у нас не буде ні грошей для того, щоб освоювати нові родовища, для того, щоб видобувати газ, а це достатньо великі гроші. У нас не буде грошей, які дивідендів, які Нафтогаз сплачує до бюджету, а це також немалі гроші. У нас не буде можливості сплачувати субсидії тим вразливим верствам населення, які не в змозі навіть таку ціну за газ заплатити. Тому тут все одно всі ці питання взаємопов'язані. Ну, слухайте, якщо збільшиться ціна на газ, на електрику, то вразливими стануть всі верстви населення, так? І от скажіть, якщо поєднати громадську активність із фаховою думкою і все ж таки відстоювати свої права і зниження тарифів на світло, газ, чи варто воно того, чи дасть воно результати?
Насправді я б тут говорила не стільки звужувалась на питання зниження тарифів, да, я б говорила про справедливі тарифи. Тому що прозорі, тобто тарифи. Прозорі тут не тільки прозорі. Прозорі це так важливо. Ми маємо бачити, куди йдуть ці гроші. Да? Тому що ми сплачуємо за той самий газ, за розподіл газу, але за ці гроші мають облгази, для прикладу, оновлювати мережі. Немає виникати аварійних ситуацій, і ми ж цього не бачимо насправді. Чи відбувається це, чи ні. А по кількості аварій і так далі ми можемо пропустити, що це все не відбувається. Тобто прозорість це також, звичайно, важливо. Але справедливі це якраз з точки зору балансу інтересів держави, бізнесу і громадян. Тобто навіть якщо цей товар коштує дорожче, але на сьогодні населення не в змозі його платити із-за того, що у нас дуже низькі доходи, тому що ті ж самі олігархи весь цей час консервували бідність і довели спільно з політиками країну до того стану, коли у нас вже будь-який тариф, який може бути на 100% ринковим, він просто буде непідйомним для населення, да? То, звичайно, тут держава має включатися, і, можливо, деякі тарифи вони можуть певний час субсидіюватися, але це не може бути постійно. Тому що, для прикладу, ми постійно, вже там більш ніж десяток років, українці платять насправді пільгову ціну електрики, ту, яка є дешевше, ніж собівартість її виробництва. Тому що собівартість виробництва, для прикладу, електроенергії Енергоатому складає близько 70 копійок. А населення платить за електроенергію насправді до 15 копійок. Тому що інша в гривні 68 – це те, що ми платимо за передачу електрики. Ви впродовж нашої розмови говорите про те, що ми платимо за пільговими тарифами. Тобто ви вважаєте, що підняття вартості воно буде доцільним. Правильно вас розумію? З точки зору економічного обґрунтування це буде правильним. Але з точки зору спроможності населення за це платити – це абсолютно неправильно. Звичайно, ми просто не в змозі оплачувати тарифи ринкові, які будуть правильними, які будуть відповідати собівартості. Останнє запитання. Да. Чи варто очікувати населенню в найближчий час здорожчання, сильного здорожчання тарифів? На мою думку, так. На жаль. На мою думку, на жаль, так. Тому що інших грошей для того, щоб вже субсидувати цей процес, держава не має. І, на жаль, цей час вона не займалася тим, щоб в Україні розвивався малий та середній бізнес, щоб люди отримували нормальні заробітні плати і мали змогу оплачувати такі тарифи. Дякую, що прийшли, розповіли про все більш детально. Дякую вам. А я нагадаю, сьогодні ми говорили про енергосферу. Хто за що платить, хто з ким воює і чи варто очікувати здорожчання вартості енергоносіїв. Про це нам розповіла Агія Загребельська, співзасновниця Ліга антитрасту, державна уповноважена антимонопольного комітету України у 2015-2019 роках. Мене звати Альона Матвієва. Побачимось.